850 гривень за фейерверк. Ковальський суд оштрафував 35-річного чоловіка, який під час воєнного стану запустив салют. Сталося це ввечері 5 листопада на вулиці Брестській. Поліцейським порушник пояснив, що зважився на таке через прохання дітей, адже якраз святкувала день народження племінниці. Хоча у ковальській громаді діє заборона на використання піротехнічних засобів. До слова, на суд ковальчанин не прийшов. Втім, за рішенням Феміди він повинен заплатити 850 гривень штрафу.